Отже, ми продовжуємо відкриту студію на каналі СК1. Власне, говоримо про серйозні, про опальний сезон, та взагалі я бачу про комунальні проблеми. А їх, як ви виясняєте, та й ми знаємо про це, їх дуже багато. І перед тим, як підняти ще один будинок, давайте, щоб закрити тему площі Польової, та, у, я знаю, є питання, у Дмитра є декілька питань до пана Сергія. От ви говорили про те, що спочатку поточний ремонт, коли зрозуміли, що там треба робити все і одразу, замовили, виділили гроші, замовили документацію. У мене конкретне питання. Хто робив документацію, скільки вона робилась і яка там ситуація із, скажімо так, інстанцією, яка перевіряла цю проєктну документацію? Чи були якісь проблеми? Ну, я скажу так. Проєктну документацію робила ліцензійна, нормальна, серйозна проєктна організація, зроблена за 3 тижні. Яка? Назвіть. ФОП «Пікетенко». Тобто приватна особа? Да, приватна особа, скажем так, но из тех организаций, с которыми работает наше управление, я должен сказать, что само, что эта организация наиболее быстро, качественно и, скажем так, в короткий термин, потому что взагалі термин, любая документация, все, что связано с этим, дуже довго. Выполняет работу и спокойно проходит экспертизу. Державну. То по експертизі, по цій документації проблем не було? Проблем, звісно, не було, чесно говоря, сам. Плюс ми дуже сильно попросили державну експертизу, тому що вона максимально швидко теж провела експертизу. Яка ситуація по Бальзаківській 4? Там теж замовляли документацію чи верталась вона? Бальзаківський 4 у нас на сьогоднішній момент є можливість вже хай жила. Вже получена вже проєктна документація і експертний звіт на інженерній мережі на Бальзаківській 4. І ми ждемо. До сих пор ждем звіт на крышу по Бальзаковской 4. На жаль, там документацию выполняла містобудівна політика. Комунальна підприємство. Дмитро, я перепрошу вас приб'ю, давайте ви після ефіру вже вирішите. А я закінчу чому. Є організації, які роблять документацію, так? Є приватні, є комунальні. Так от, коли є комунальні і виконують, то дуже багато проблем. Зокрема, по цій самій Бальзаківській. Зробили документацію, експертизу не проходить, да? Його вертають. Тут зробив приватна особа, все нормально, і вони зробили. Так, тому треба робити висновки, знову ж таки, кадрові. Якщо є управління, якщо є ЖЕКи, якщо є комунальні підприємства, які не справляються з тим, треба різати ножем, тому що тут доганами не буде. Добре, давайте переходимо до першого паровозного. Це в районі Мар'янівки. Перед тим пропоную, давайте подивимось сюжет, щоб ми потім знову не вже так через не пригали, та і обговоримо вашу проблему. Дайте нам сюжет, будь ласка, по ньому. Не дочекавшись увімкнення опалень, мешканці двох багатоповерхівок паровозного провулку перекрили трасу Київ-Чоп на в'їзді в Житомир. Вся справа в тому, що раніше опаленням будинків займалась котельня колійного заводу. Але після того, як підприємство збанкрутіло, будинки з більш ніж сотнею мешканців лишились нікому не потрібними. На носу ноябрь місяць, як говориться. У нас інваліди в домі, у нас діти маленькі, старіки. Як це можна так плюнути на произвол? Де ця влада? Куди вона дивиться? І кому ми треба? Я розумію, ми не требуємо милостині, ми не требуємо ніякої допомоги. Але три дома ставити сьогодні на зиму без отоплення, я вважаю, це взагалі. В газетах написали, що котельня вже встановлена, на самому ділі. Ми без тепла, без нічого. Михайло Пухтаєвич зазначає, що з місцевого бюджету на придбання нової котельні для цих будинків було виділено майже 1 мільйон гривень. Але дана ситуація вона сталася тому, що проблеми мешканців не настільки відверто так турбують сьогоднішню владу. Сьогоднішня влада зараз вся на виборах, їх цікавить переобрання, а не те, що зараз діти сидять в холодних квартирах. Не дуже такий гарний метод радикальний перекриття дорог, але він владу привів трошечки в почуття, і вони почали зараз активно встановити. Я маю надію, що до 1-го числа дійсно буде встановлена котельна, запущене опалення. Комунальники ж запевняють, роботи розпочато ще влітку, а мешканців попереджали про затримку теплопостачання. Котельна не поставлена, тому що не було технічних умов. Житомиргазу, технічних умов РЕС. На сьогоднішній день є технічні умови РЕСу. Залишається водоканал, вода, Житомиргаз виконати, підвести газ. Як тільки Житомиргаз підведе газ,
Так ми зможемо сюди перевозити і ставити котельню. Котельня, вона модуль, вона вся зібрана, там котли все є. Тільки привезти, поставити ось на цей фундамент, що заготовлений, і під'єднати. Ось на цьому місці вже незабаром повинна з'явитись котельня. Ще влітку це місце забетонували, поставили електричні стовпи, але на цьому роботи закінчились. Допоки мешканці не вийшли та не перекрили дорогу, і вже сьогодні бачимо, що розпочали роботи, підводять газ. Проте є час у комунальників лише до 1 листопада. Якщо ні, житомиряни обіцяють знову вийти на вулицю, перекрити рух, аби їх нарешті почули. От сьогодні ми вже можемо бачити, що роботи розпочались. Зараз підійдемо, запитаємо, що роблять, скільки часу вже працюють і скільки ще мають працювати. Добрий день! Телебачиш, що робите? Газ буде коли. Скільки часу ви вже працюєте тут? Ще раз? Сьогодні почали. Сьогодні почали? Трошеї викопали, газ. Трубу положили, газ. Ага, трубу положили. А скільки ще часу треба вам працювати? Завтра начальство скаже, скільки нам працює. Так, працює кран. І нагадую, що ми знаходимося на провулку Перевозному, тут працюють комунальники, кажуть, що не знають, скільки ще будуть працювати, як начальство прийде, скаже, стільки їх будуть. Яна Кухарчук, Леонід Прадаченко, телеканал СК1. Відкрита студія, далі продовжуємо. Отже, ви бачите, новий будинок з тією ж проблемою. Мешканці, як ми кажемо, це така російсько-цепна реакція, та ланцюжкова реакція. От. Я сподіваюся, що більш ми такого не побачимо, можливо, сьогодні таки вирішимо всі ці проблеми. Але перший перевозний, хлопці, отже, ніби вже щось почали робити, але розкажіть, в чому проблема ваша, та чому ви перекривали вулицю і що зараз відбувається у вас в будинках там і навколо них? То. Давайте скажу пару слів. Так як всі ми знаємо, Державне територіальне галузеве об'єднання в стадії реформування. Наші три будинки багатоповерхових опалювали іменно з колійного державного підприємства. Зараз на даний час колійне підприємство не має права опалювати нас. Там вийшли і котли з ладу, і не дають ліміти на побутовий газ для населення. Зложилася ситуація в початку року така у нас. Ми неодноразово зверталися до органів влади вирішити це питання, поки нас не чули. На виконкомах, я знаю. На виконкомах, так. Керівництво заводу неодноразово листувало, приходило на сесії, добивалося. В червні місяці їх почули. В червні місяці почули. Почали приймати сесію, виділяти кошти, проекти. Робота, як кажуть, закипіла. Но робота остановилась, коли провели теплокомуненерго згідно договору, труби опалення. Все. На цьому все. Ми зверталися неодноразово. Тобто так, чекайте, щоб ми зрозуміли. Три будинки, триповерхові, так я розумію. До них підвели труби теплокомуненерго і все. І все. Тобто до будинку як, не підключили чи що? Не підключено ні воду. А саме тепло до будинків привели чи вони просто труби до будинка привели? До будинків під'єднали. Тобто є вже, так? Да? Да. Но не вмикнули. Не вмикнули. Там навіть котельні немає. А, котельні ж немає. Немає ні котельні, на даний час немає газу, немає електроенергії. Тобто після того, як ви перекрили дорогу, вже наче почали класти газ? Газопровід, так. Газопровід почали. В неділю почали 27 числа. Понеділок ніхто не робив. Не робив. Сьогодні перший день робили. Так, 27 числа. Вівторок. Так, сьогодні ми ж вже. Сьогодні тільки розпочалося. Я думав, що вчора щось буде, але... Треба підрахувати голоси, як... Так. Ну, а при тому я так, ви тільки що говорили, що газовики щось порвали вам труби чи щось? Получається, сьогодні ми не копали, вони зацепили труби, там іде вода по цим трубам. Тобто я ще хотів без води лишити? Ну, виходить, скоро останемося без води, бо тому що там вже почало так конкретно підбігати. І порив, і що ж там водоканал? Він не дуже великий, ну, якби... Ну, хтось прийшов? Ніхто нічого не кришив. Нічого не зробив. Тобто вона тече зараз, поки ми говоримо, вода тече. Ну, прекрасно. І платить за неї хтось. І платить хтось за неї, так. Ну, ми ж багатарі. Я зрозумів, так. Неякісно виконується роботою іменно. Криша біжить у всіх трьох будинках. Ага.
Повністю все. Той ЖЕК приїхав, нічого теж не робить. Сказали, прийшли в понеділок, подивилися на ті будинки. Кажуть, треба 6 рулонів рубіроїду поклеїти. Забралися, пішли. Тобто... Дали зрозуміти жильцям, що ви купіть і зробіть. А з других, з паровоза 24, начальник ЖЕКа сказав, ви нам повинні гроші. Ну, тобто ми вам нічого не будемо робити. Я кажу, там так, по-перше, ну, я не знаю, по першому транзиту 76, а заборгованості немає. Тобто, наприклад, ми всі платимо. Я знаю, що у нас постійно, якщо є должники, то там висить список. Ну, там висить тільки на 4 должника, і то це по отопленню було. Отже, далі, як я розумію, виділили зараз мільйон на котельню. Правильно? Ні, на переносну, чи як? Чуть не така ситуація. Так, значить, ну, по-перше, ми повинні говорити про те, що дійсно ситуація виникла, поки не було з'ясовано, дійсно, чи зможе Житомирський колійний завод давати газ. Через те, що сам завод не вирішує, буде він давати газ чи ні. Це вирішується на рівні Південно-Західної залізниці. Ми дійсно вели відповідні перемовини з Південно-Західною залізницею, щоб конкретно з'ясувати, чи будуть. По-перше, якщо ще повернутися на крок назад, то взагалі ми говоримо про також відомчі будинки Південно-Західної залізниці, які декілька років ми забрали в комунальну власність, але котельня все-таки залишилась для опалення цих будинків у власності Житомирського колійного заводу Південно-Західної залізниці. Але які, як я зрозумів, якщо вірно я розумію, у вас більше інформації, які вже декілька років попереджають, що будуть будинки без тепла. Якщо ні, вони нічого не попереджали, і в цьому році вони так само, в минулому році опалювали, і в цьому році, да, були... Ну, такі самі керівники заводу говорили, що, можливо, нам не дадуть газ, бо в них є заборгованість. Тобто письмово попереджали, чи так, усно? Це філіал, вони самі не можуть вирішувати. Тільки Південно-Західна залізниця, коли ми вже провели перемовини, тоді ми знали, що дійсно є таке застереження, що котельня може не отримати газу, і, відповідно, три будинки залишаться без опалення. Але тут треба сказати ще один нюанс, який ми не говорили. Ці будинки потенційно знаходяться в такому місці, що крім оцеї котельні опалювати неможливо. І ми спочатку провели перемовини з Південно-Західною залізницею, що ми зможемо їхню котельню взяти в оренду, взяти на себе газ і опалювати просто на ті самі котельні. А платити буде за це теплокомуненерго. Все це потребувало часу для вирішення цієї проблеми. І коли вже дійсно стала проблема, що вона не вирішується, також було запропоновано мешканцям, про це треба говорити, мешканцям всім встановити індивідуальне опалення за допомогою міської ради. І на сесію було винесене рішення, підготовлене міської ради, про матеріальну допомогу всім мешканцям зазначених будинків. Але в останній момент сталося так, що десь за 2 дні до сесії міської ради мешканці зібралися на збори і не змогли досягти якоїсь єдиної думки, що всі перейдуть на індивідуальне опалення. Тоді нам стало відомо, що нам все рівно потрібно будувати котельню. Сесія відбулася 29 серпня. Тоді ті кошти, просто які планувалися на матеріальну допомогу, були виділені на будівництво котельні. Так. Єдиний шлях в цьому випадку було придбати котельню в Коростені, модульна котельня, яка привозиться прямо в вагончику, ставиться на мережі і підключається. І що зараз цей котельник і доля? Котельня придбана. От, є дійсно затримка за комплектацією вузла обліку газу. Це дійсно сучасна котельня, яка буде не потребувати якогось спеціального обслуговування. Вона тільки періодично буде стояти на сигналізації, на автоматизації, в тому числі і вузол обліку газу передбачається з модемним зв'язком. Я зрозумів, чому затримка?
Немає ніякої затримки. Ні, навіть якщо сказати, затримка з мешканці, узлом цим. Ну, затримка є з комплектацією. Просто... Так, а в чому? От я питаю, в чому? Він як, сучасний, який? Новий, ну, якого зараз поки... Він? Його обіцяють привезти чуть-чуть пізніше. А ну, навіть ми зараз це питання опускаємо. Я думаю, це хлопці, важливе питання, якщо... Хлопці були на сесії міської ради. Да. І на засіданні виконкому, і називалося термін, коли котельня буде працювати, що це буде до 1 листопада. Поки абсолютно ніяких термінів ніхто не міняв. То наші технічні питання.